Начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх проінспектував громади Сумщини, які межують з державою ворога. Метою поїздки стала перевірка рівня безпеки з урахуванням всіх необхідних умов для життя місцевих мешканців. В якому стані укриття та пункти незламності? Які послуги надають людям? Як зараз відбувається процес навчання дітей? Першою голова відвідав амбулаторію сімейної медицини у Юнаківській територіальній громаді. За словами її директора Микити Цимбала, за потреби місцеві жителі можуть отримати всі необхідні послуги. Надаємо повний спектр послуг амбулаторних, поліклінічних, робимо маніпуляції, і малі хірургічні якісь маніпуляції, ПХО, ран, перев'язки. Приймає на території лікарні стоматолог у нас, також в селі Юнаківка і Могриця в пункті фельдшерському. Людей обслуговуємо з будь-якими хворобами, виїжджаємо на виклики, в день буває 15 викликів. І до 20 пам'ятаю, що було. Їздимо на власному транспорті. Це транспорт амбулаторія. Є дві машини, і третя зараз буде. Це реанімобіль. За гуманітарною допомогою ми отримали. Виїжджаємо в будь-яке село. Ця амбулаторія оснащена потужним електрогенератором. Його застосовують у разі екстрених відключень світла. Зараз тривають роботи і по встановленню модульного протирадіаційного укриття. Воно розраховане на 50 осіб. Якість виконання робіт на цьому етапі будівництва особисто оцінив Володимир Артюх. Вже на цьому етапі вже правильно видно, що воно правильно. Воно вже видно, що воно правильно. Мені приємно, що вам подобається. Наступна зупинка очільника регіону – дитячий садочок. Через агресію ворога ситуація в Юнаківській громаді небезпечна та непередбачувана. Більшість дітей цієї громади зараз перебувають далеко від своїх домівок в безпечному місці. При цьому процес навчання організовано з урахуванням потреб і можливостей кожної дитини. І так, як працює зараз садочок? Садочок зараз працює на дистанційній формі роботи. 31 вихованець у нас зараз у садочку. Ось тільки закінчилося заняття, вихователь старшої групи проводила. Вихователі в нас забезпечені комп'ютерною технікою. Тобто для того, інтернет є? Так, інтернет. У дітей теж є? Теж є, дітки виходять, зараз он каску вихователь їм показувала, ляльковий театр. А комп'ютери надавали по гуманітарній допомозі? Ні, для садочка придбавали за кошти громади. Так що в цьому сенсі все у нас працює, все ми комунікуємо з усіма сферами, і з батьками тісна співпраця у нас. Дітки не з ким зараз діти там? З батьками залишаються? З батьками. Є й на території нашої громади дітки теж, які сидять вдома, а є, які в місто зараз виїхали тимчасово. Взагалі рівень навчання як ви оцінюєте? Ну, наші вихованці з усіма з вимогами програми нашої справляються. Добре. Працюють активно. А вихователів скільки у вас зараз? У вихователів троє. Я четвертий керівник. Ну, я так розумію, що ви потихеньку готуєтесь і до мирного життя. Садочок має власне укриття, і в разі небезпеки його можуть використовувати всі мешканці громади. Воно оснащене необхідними для першої допомоги медикаментами, є інтернет, питна та технічна вода, а також протигази. Проінспектував голова і укриття біля місцевої школи. Підбиваючи підсумки по роботі місцевого самоврядування, на чолі з Оленою Сімою голова говорить, виконали всі поставлені завдання щодо захисту свого населення. Вражає те, що в таких непростих умовах, постійних обстрілів, артилерійських, авіаційних, ракетних, громада живе. І дійсно за 2023 рік, значно покращились стан захисних споруд, побудовані нові, приведені у відповідність до вимог Державної служби надзвичайних ситуацій старі. Більш того, здійснюється розвиток інфраструктури, не дивлячись на те, що деякі кажуть, що прикордонні навіщо щось будувати, щось покращувати, то та команда, яка тут сьогодні працює разом з Оленою Олександрівною, вона показала, що і в цих умовах можна підтримувати важливі соціальні об'єкти. Безумовно, це в першу чергу це медицина, це освіта, це інфраструктура, яка дозволяє між населеними пунктами, між обласним центром здійснювати постійну
комунікацію. За 2023 рік було побудовано, не побудовано, а відновлено 8 кілометрів доріг. За рахунок бюджету, обласного бюджету 12 мільйонів було виділено сюди, і місцевого бюджету змогли вирішити ці проблеми, тому що ні перевізники відмовлялись їздити по цим дорогам, ні екстрена допомога медична теж не могла виконувати своєчасно свої завдання по наданню допомоги. І в цілому те, що сьогодні ми побачили і почули, які плани існують на 2024 рік, це показує, що там, де є керівник, де є команда, яка бачить майбутнє, майбутнє своєї громади, майбутнє нашої України, там це все можна зробити. Далі очільник області відвідав Хотінську територіальну громаду. Вона також межує з країною-агресором та регулярно обстрілюється російськими загарбниками. А отже, питання укриттів тут вкрай важливе. Це протирадіаційне укриття, яке розраховано на 100 осіб. Воно, чому на 100 осіб ми зробили його? Воно по паспорту протирадіаційного укриття на 100. Ми не могли більше поки розраховувати. От. Цей об'єкт ми виконали за кошти президента, що виділені були. От. І він у нас державна, державна субвенція. Розрахована вона була на 5 280 000, і наших було 528 000 наших співфінансувань. 10%. Ну, об'єкт ми почали реалізовувати 10 вересня, і до кінця року ми його практично закрили, весь об'єкт. Залишилися, у нас були залишилися і наладочні роботи по вентиляційній установці, тому що там трошки було збой з програми, там у нас стоїть з програми з забезпеченням. А так у нас практично все виконано. От. Зробили ми це укриття, от основну залу зробили, не було туалетів душових і медкабінетами, його зробили там трошки далі. Зробили оцей коридор, по якому ми заходили, там не було його, це вже за кошти, місцеві кошти ми виділяли, додатково виділяли 380 000, обійшлося нам додатково коштів. Чому? Тому що треба було зробити, ну, щоб вихід був більш-менш нормальний. Нам тільки що придбали для мало за ще у нас придбали для мобільних верст населення. Ми придбали спеціальні сходові обладнання. Тобто воно заїжджає, колясочне заїжджає, і на акумулятор воно спускається, щоб не робити шахту. От. А так все практично зроблено, ви бачите саме. От, ну, зроблено якісно. Бо така сама в мене під больницею, от, така сама тут. Тобто зрозуміли тут підход під кожним, там, під де є люди, де можуть бути люди під час артилерійського нальоту, то вони. Таке саме ось ліцей аграрний, замечательне, хороше ми зробили. Дідо Миколаївич, мені подобається ваш підхід. В цьому році також була відновлена дорога. Її зруйнувала російська бронетехніка ще на початку повномасштабного вторгнення. Для того, щоб комунікаційно громада не була відрізана від всіх послуг, які надаються в місті Суми, дороги тут не було, зробили відповідно теж проєктні рішення і профінансували з державного бюджету, з обласного бюджету. 5 мільйонів. От. І це теж 2023 рік. Він надав можливість сьогодні відчувати громаді себе невідрізаною від основних послуг, які соціальних послуг, які сьогодні мають бути в громаді. Є бомбосховища, є заклади, всі заклади працюють. З 24 числа жодний заклад не закривався в нас, ні больниця, жодний чоловік не покинув територію громади, всі працювали, допомагали. От. І я дуже вдячний, ніхто не думав, Володимир Миколаївич, що саме у цій громаді і в такий час
ми будемо піклуватися про людей в таких масштабах. Безперечно, те, що ми можемо, маленькими проєктами ми робимо самі, за ті маленькі кошти, які в нас. Але великі проєкти, да, от як і бомбосховище 5 мільйонів ПРУ протирадіаційне, і та сама дорога, яка була знищена, от, ну, ми звертаємося до влади зверху. Я дуже вдячний вам, що ви допомагаєте. Хтось сьогодні каже, що для чого їм там допомагати, вони там на границі, завтра... Але тут живе 5 тисяч населення, і ми піклуємося за кадром. Я вам дуже вдячний, Володимир Миколаївич. Загалом Володимир Артюх позитивно оцінив роботу місцевого самоврядування в Хотінській та Юнаківській територіальних громадах. Мешканці прикордоння можуть отримати як фахову допомогу лікарів в амбулаторіях, так і культурні послуги. Наприклад, відвідати бібліотеку. А найголовніше – безпека. Всюди є укриття та працюють сигнали оповіщення населення в разі загрози з боку РФІ.